Добрий день, діти! Хочу вас познайомити зі своїми котиками. Це Кекс. Він зараз спить, і йому щось сниться. А це Сіма. Вона полюбляє прогулянки. Сіма сидить на підставці, а Кекс грається. Взагалі-то вони в мене дуже грайливі. Дітки, я їх дуже люблю, піклуюсь про них і хочу вас навчити малювати котиків легко, просто і швидко. Давайте я вам зараз покажу, як намалювати котика з двох кружечків – великого і маленького. Велике коло – це в нас буде тулуб, а маленьке – це голова. Обводимо велике коло олівчиком. Ось так. Потім маленьке коло, це голова котика, кладемо вниз великого кола. І теж обводимо олівчиком. Тепер у нас є тулуб котика і голова. Домальовуємо вушка олівчиком. Домалювали. Тепер очі. Мій котик спить. Носик трикутничком. Ось так. І далі щічки. Домалювали. Тепер вуса обов'язково. Який же ж це кіт без вусиків, так? Вуса котику допомагають відчути все навкруги. Так, домальовуємо. І хвостик. Можна його обвести, щоб він був яскравіший, і за бажанням розфарбувати. А ви спробуєте? Мені цікаво буде подивитися на ваших котиків гарних. Чекаю. Можна виконати таке завдання. Намалюйте для своєї дитини готового вже котика. От. А дитинка вже домалює очі, носик, ротик. Добре. Можна не малювати вуса. Нехай дитинка сама намалює. Це вже на ваш розсуд. Все, чекаю.